Вставай, куди? Куди ти втікаєш? Куди ти втікаєш? Ми втікаємо. Будь ласка, майор поліції Демчук, будь ласка, посвідчення водія свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Влучіть автомобіль. На Волині троє осіб взяли і викрили чоловіка після сварки. Так, 10 червня ввечері до поліції надійшло повідомлення від мешканки Ковальського району про те, що троє осіб забрали чоловіка та можуть незаконно утримувати його. За інформацією поліції Волині, жінка повідомила, що між чоловіками виник словесний конфлікт, внаслідок чого чоловіка силоміць посадили до салону автомобіля і повезли у невідомому напрямку. Співробітники поліції розпочали пошуки цих трьох чоловіків, а також потерпілого, які тривали близько 3 годин. До пошуків залучились наряди поліції сіл Старовижва, Ратне, а також сили засобу управління карного розшуку. Приблизно через 3 години поліцейські виявили транспортний засіб, який був в орієнтуванні, почали його переслідувати та заблокували за кілька кілометрів від скоєння злочину в сусідньому населеному пункті. Всередині дійсно перебував закривавлений чоловік та троє осіб, які нанесли йому тілесні ушкодження. До 49-річного потерпілого поліцейські викликали швидку допомогу. Він отримав численні забої і травми та перебуває в лікарні. Трьох нетверезих підозрюваних затримали. Один з них – раніше судимий за наркозлочини. Чоловікам повідомлено про підозру. Вони під вартою. Також на водія поліцейські склали протокол за керування в стані сп'яніння. Розслідування триває.